Всім привіт, як москаля папа. І з вами Кішка, та сьогодні зі мною. Йоу, Таня, всім привіт. І це легендарне ограбування у Брокнавен. І сьогодні ми будемо ограбовувати дома. До речі, ми знімаємо четверту частину, тому що попередні частини вам дуже сподобались. Так, мені дуже сподобались. Я банк ограбив. А ми йдемо дома грабити, ми вже двою грабимо. Так. Давай я беру машину. Давай, бери. Ми летимо... Так, давай візьмемо коня. А ти можеш на коня залізти, як я? Можу. Двоє полетимо на коня... Ой, поїдемо на конях. Полетимо. О. Летимо на конях, коротше. Все, їдемо. Жу-жу-жу. Жу, маленька бджіл. Ти куди пішов? А куди? Туди. І тебе перестрибнуть. Так. Давай зараз у тебе на кінь сяду. Давай. Ти мене повезеш, а я зараз подивлюся з підписниками, які ж чуєш? Може бути... Ти де? Виїдь в ту сторону, там, де табличка. Де? Яка табличка? Ну, заїдь в той перехід. Блін. Де ти є? Я не знаю. Ми, походу, звідти загубились. Де ти є? А, от ти десь тут, напевно. Так, добрий день. Де ти? Я хочу на тебе стримати. Їдемо. Чекай, де я хочу спитми... Сі, візьми мене, візьми. Візьми мене, візьми. Ти не можеш. Треба мене взяти. А ти не можеш сісти. Візьми. А, взяв. Стань. А, ну добре. Так, тепер ми дивимося з підписниками. 12 дім. От той самий Олексій, який писав, що він банк ограбив. Далі. 14 дім. Це новенький дім. 15-й, 16-й нема, 17-й є. Тут щось добавили нове, того не було. Було. Було? Це метро. Коли Тані давно не грав в Roblox? Там щось нове добавили. Не добавили. Новий дім. Так, все, давай, біжи. Ти, до речі, на ту сторону побіг, але ладно. Та, мені вже пофіг, вроді би в ту. В ту! Обертайся. А в ту! Обертайся. Та що ти робиш? Обертайся, там, во. Та не там, бо я пам'ятаю. Боже мій! Що? Ти куди? Наш цей зал підеш. Ой. А бай. Куди? Куди йшов? Я збу. Розвернись. Що ти там мені говориш, не путай мене? Так, все до побачення. Я сама піду. А то що вообще? Ти взагалі не туди пішов. Та мені вообще пофіг, я знаю, де воно є. Ну. Та во, в ту сторону, бач, там що статуя. Ти яка шо? Статуя? Нам треба пляж. А не легше просто зробити отак от? Ну то зроби. Отак от? Прошу, зроби. І просто тапнутись туди. Ну і зроби. А ти за мною повторила? Ні. Я не повторяла. Скажіть у Тані, я не повторяла. Сам ти плагіат. Недоумок. Втіма українські слова разом з кішкою. Все, ми вже сюди приїхали. До речі, воно було біле колись. Чому воно тепер зелене стало? Меджик! Знаєш, чому воно стало? Тому що колись зима була. Зимня була. Я вже привикла до зими. А тут же весна! Ура! Ура! У мене там було день народження. Ура! Давай, все, давай, починаємо. Раз. Давай я перший вибираю. Вибирай ти перший. Ой, можу. О, полетіли. І летимо за Ютанчиком. Давай, Ютані. Ви, до речі, подивіться, Ютані собі зробив новий псевдонім. Псевдонім. Ютані 503. То було там. Ютані 3-3-1. 3-1-6-5-7-9. Ми не знаємо, куди летить. Вибирай дім, нам треба. Та ми ще не долетіли. Знаєш, який нам треба? Ми ще навіть до жилого району не долетіли. Нам треба в твій дім полетіти. Ви в квартиру зовете? Ні. Давай а твій дім ограбимо. Банк. Во! То є... А, то дім, так. Летимо туди. А то воно чим ми зараз? Він преміум. Там можна добре стримати. Да. Так, ну що я можу сказати? Ура! Царішка буде! Мені за це треба буде потім... Чекай, я візьму предмети, які треба. Я теж візьму, які треба. Плагіат. Треба... І все. То. Блін, я чуть не стрибаю. Так, давай, стрибай. Раз, два, три.
Лошара, лошара. Чур, я ограблю. Ну, хто перший знайде, в принципі. Друзі, скоро вийде нове відео. Скоро вийде нове відео, там, де я покажу вам, де знаходяться сейфи. В тому домі я не знаю, де сейф є. Боже, в ньому нема. В деяких преміум взагалі нема. Є. А, вони сховані. Вони сховані. Та-та-та-та-та. Наприклад, в новому домі я знаю вже, де є сейф. Він засекречений. А де? Фіг знайдеш. Ти вже знайшла? Стоп. Блін. Скорпута. Я так обрадувалась. Ми не знайшли, на жаль. Невдале грабування продовжується. Стоп, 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 стоп. Ходи до мене. На третій поверх. Та почекай, тут я пам'ятаю ту секретку. Тут є секретка. Ти знаєш, де тут секретка? Так. Не вірю. Ти мені колись розказувала. Я тобі не в тому домі розказувала. Ти. Там схожому. Там де лісня, там де... Дивися, йдемо наверх. Тут вон? Йдемо наверх. Ходи, тут нема, тут не в тому, ходи сюди. Так, ми йдемо далі знов. Давай тепаємося знов сюди, йдемо, коротше, знов на цей. Тепайся, тепайся, тепайся. Куди? Я вже тут цей. А почекай. А тепер ти за мною повторив. Перший момент зеленонівець, так що... Я в тебе стріляю. Ти що? Безсовісний, москаль. Ні, не москаль. Я патріотична, бач, в мене патріотичний костюм. А не стріляй ти вже. Значить так, перший момент зеленонівець, так що... Ой, дай я тепнувся. Ти ніколи не тепнувся. Що, давай, залітаємо. Ну не стріляй ти вже, все, я від тебе тікаю. Давай, летимо. Тепер я вибираю дім. Ми летимо в ту сторону. Я так собі вирішила, що ми летимо в ту сторону. І ми будемо ограбляти. Там є домик на дереві, йдемо на нього. Дайте мені згадати, де там сейф. Так, мені здається, його тяжко буде ограбити. Ну, теж, здається. Ладно, тут у вас зелений можна стрибати. Давай. Надіюсь, там буде цей... Ні, туди не стрибаємо. Чому? Там не можна ніде той стрибнути нормально, що десь. Можна. Де? Там є дашок. А, бачу. Все, стрибаємо. Я стрибнувся. Я стрибнула, ура! Так? Де ти? От тут. А я не вмію. Не кажи не вмію, кажи навчуся. Так, давай. Ура! Ті, вважай, вважай. То зовсім не ура. Вважай. О, круто. Мене не запхають. Запхають ще це. Вважай, не впадь. Та блін, ну ти не вставай. Ти мене чудно кинув. Зістрибни. Так, добре, тепер я тебе беру. Не. Забери. Забрав. Рап. О, прекрасно. Ми пішли. Сюди ті приїхали. Ні, нічого, не страх. Ай, я вже грабляй. Пізно. Я вже грабила. Я вже грабила. Забирай мене скоріше. Поможіть. Люди добрі, поможіть. Давай скоріше біжи в ту кімнату. Дай. Ай, не можу тебе випхати. Ну, то не стрибаєш. Біжимо. Так, все. То вже не невдале грабування хоча б. Перший... Ура! Ми перший дім ограбували. Ну, на як мінімум маємо сьогодні, може, 3 ограбу. Мінімум. Мінімум. Може, максимум. Ні, мінімум. Напевно. Ходи до мене. О, почекай, я тут, походу, щось знайшов. А, Ютаня, ну тебе ніхто не бачить. Давай ходи. І що? Я дещо знайшов тут. Якусь секретку. Секретку? Може, тут зайти на територію дому, можна. Ну, коротше, окей, я вже спустився. Давайте. До речі, скоро вийде нова, скоро вийде сейф. Скоро буде Пасха. Так, вже сьогодні Пасха. Ми знімаємо, коли Пасха! Так що, купляйте м'яско, сердельки та ковбаску. Ні, скоро буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро буде Пасха, сердельки та ковбаску. Я хочу зараз Світані попросити, щоб він зі мною зняв одне відео, знаєте яке? Яке? Де знаходяться сейфи в різних домах.
А я знаю, а я дуже багато чого знаю, а вам не розказував. Та ти ж запалила, ти ж запалила. Контору? Та, ти паланула картон. Ну, зато всі будуть знати. Ти картон запалила. Ти запалила картон. Ой, не розказуй. Давай. Все, полетіли. Вибирай тепер дизі. А бачиш, а моє ограблення вдале, а твоє не вдале. Та бо там вообще той, не буде. Є він, просто треба. Якщо ви хочете, щоб я купила преміум, то поставте 100 лайків. Якщо набереться 100 лайків, я куплю преміум. І ми з вами будемо огребляти мій дім. Ну, де ти є? Прикольно би вийшло. Куди? А де ти є? А во, я виджу, виджу тебе, ура! Бачите, там виджу. Така маленька зірочка літає, тут у Ютані червоненька. Под... Ні, як вона? Блін, я забула. А чи ти прилетів вдома? Я не прилетів, я вибираю. Я теж хочу вибирати. Я між тими двома вибираю. Ну, вони одинакові, до речі. Ми, до речі, такий самий огребляли дім. Так що молитимо і знаєш, куди молитимо? Ні, не вкажу. Ми такий самий вибирали дім. Не вкажу. А чу єсти? Летим. Моє за відео. За мною лети. За мною лети. За мною. За мною. Та я ж вибираю. Ну, ви там воє. Там воє дім, от ти його і вибери. Я знаю. Я знаю. Я знаю, які мені вибрати. Може, давай ми зараз перейдемо на інші сервер, ми тільки виробили додому. Я хочу подивитися той водім, я в ньому ні разу не була. І я вже на нього стримувала. Пізно, так що ти маєш до мене доєднатися. Та лечу, о, лечу вже я. О, май. Можеш тримати сюди. О, тут сейфа нема. Та ну вас. Що ти сейфа робив? Дощ. Пішов дощ. На сьогодні дачі ходив дощ. Ну що ти то наробила? Причому тут? Розвалений дім. Бачиш, тут все тріскане. Капець. То тіпа заброшка. Коротше, давайте тоді перезайдемо то на інакший сервер. Давай до тебе стрибну. Давай перезайдемо на інакший сервер, тому що ми грабили дуже мало домів. О, тут лише імба. Іди сюди. Можна... О, я знаю, я зроблю скрінчик. Дурі, на аву. На, так. Ага, на прев'юшку. Блін. Віддаль трохи. Тоді ще їм бабую. Отак, отак. І так стрілочки поставиш. Я тобі, коротше, замотив отак, от я тобі, коротше. А ти можеш мені на скрін. А хоч я ти аву замучу. Да. Він супер-пупер траляля, так що. Траляля. Давай. Ну, давай перезаходимо на інший сервер, тому що тут немає дуже багато домів. Заскрінили? Так, заскрінили. Все, ми перезаходимо. Тепер ви хоча б... Перезаходимо. Перезайшли на інший сервер. Да. І що я вам можу сказати? Немає... Всі сервери фул. Однак, як на зло. Так що ми будемо сьогодні ограбувати тільки 3 дома. Верніше, 2 дома. Ну ми вже... Коротше, ми 2 дома ограбимо за це відео. І це не постанова. І ми сьогодні будемо ограбувати цей водім. Ми тут одні на сервері. Не одні, вона ще. Ну, вони ще добре. Вони ще двоє. Їхні ламборгіні, на жаль, не можна гнати. На превеликий жаль. Ну, Турін можна? Не можна. А давай Range Rover тобі попробуємо. Теж його не можна. Я його закрила. Ну, а ми зараз їх ограбуємо. В них дуже жорсткі прям ці. Ми їх зараз ограбуємо. Вони, короче, жорсткі донатерші. В них преміум. І преміум дом, вроді би, так? Ні, він не преміум. Так, значить... О, через забор можна пристрілювати. Ходи сюди. Куди? Ходи на пляж. Нам треба до них зараз заскочити і їх ограбити, надіюсь. Зараз помчу. Я знаю, іди там сейф. Це буде паліво. Ну, в принципі, ви маєте подивитися ще мої відео, тому що... Що? Стоп, вони продали. А ні, не побачили. Заходь, скоренько сюди. Бистро. Скоро буде пенське. Сію минуту! Стоп, що? А мені побачили, що вони теж його купили. Прикинь, 3 дома на 2 людей. Як 3? Вони ходинді. А, 2. О, коротше. Так, коротше, ми робимо таке.
У нас же ми встигли. Я знаю, де там все знаходиться. Я спалю контору, де знаходиться сейф в тому домі, але... Але це цього варті, тому що ви тоді перейдете на відео. Я знаю, як я зроблю. Це відео вийде пізніше. Ніж те. Ніж те відео. Все. Ви прошу. Так що ви мусите подивитися те відео. Мусите. Напевно. Напевно. Все, давайте. Раз, два, три. Юта, не полетіли. Ми летимо туди. Я не можу. Давай скоріше. А як? О. Ми полетіли. Летимо туди. Просто цілий сервер пустий. Пустота. Одна пустота. Тут всі... А може в них приватка сервер? Напевно, я так думаю. А як ми туди до них зійшли? Легко, просто. Легко, просто. Просто знайшли той сервер. Заходите в Google, пишете, чи ти в Roblox, напукай. Так, все, стрибаю на той воді. Качайте. Головне, щоб вони нас не спалили. Нам зараз треба мінімум все зняти. Ну що, ми так само і заходили. Я зараз все знімаю. А, ой, я тепер не кішка. Я тепер не кішка. Що ти то наробила? Я тепер малюк. Я теж хочу таким бути. Я стрибну. Нащо ти стрибну? І зараз ми маємо знімати той воді. Стрибай, стрибай. Вниз. Скоро буде п'яска. І тепер ти маєш мене туди запхати, чуєш? Блін, вони відкрили вікно, лякай. Ой. Дякую. Прошу. Я йду. Так. Значить так, нам потрібно... Дивись, уважно, дивись. Дивись, їх відволіку. Дивись. От того стіна. Того стіна. Дивись, того стіна, дивись. Дивись, Вітаня, хочеш прикол? Того стіна. Ну. Ставимо тут во. Тут во. Сюди. Що? Блін. Що ти тут робиш? Ти з глузду з'їхала? Ну, не хочеться. Будь ласка! Нам буде треба стати більшими. Це печально. Да. Во. Ну, і якось так має вийти. Якось. О! Ну! Блін. Не пали контору. Якщо вони мене зараз злаплять, я собі того не пробачу. О! Ні. На жаль, це не так. А зараз пів відео будемо страдати над тим, щоб це зробити. Боже. А ти перейти стіну через двері не хочеш? Ні, то так не буде. Не, що мене не зараз? Ну, та ні, нуб. Чекай. Ура! Блін! Мене спасіть. Спасіть. Я поки що по вікнам подивлюсь, де воно є. Є. Не є. Де воно є? Є. Во, дивись, дивись, дивись. Дивись, тут зайвий. І відкриваємо тепер на кнопочку. І все, і ми тікаємо. Ютані, врятуй. Ютані, врятуй. Я хочу їх зараз. Це, я хочу їх зараз. Заходи скоріше. Де воно є? Де воно є? Вони що, баскетбол бавляться чи що? Ой, а, диви. Може вони кудись пішли просто. Подожди. Мені треба їх злапати. Я хочу їх за ноги тільки злапати. На що? Щоб не налякались мене. Вони поїхали кудись. Криси. А от як вони поїхали, якщо їх машини тут? В них дві машини. Як? Взяла одна дівчинка і дві дівчинки взяла. А в них там ж Ламборгіні і то. Да. Де ти є? Моя! Де? О. Зроби себе більше. О. А давай ти скоріш. О. Ура. Скоро буде у нас сердечки кубасти. Забирай. Короче, просто кикнись. Ми ж і так же. Я ресетнуся просто. Я теж. Так що, люди, на цьому можна вже закінчувати наше відео. Тому всім папа. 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 Папа